Щодня з медіапростору до українців надходить величезна кількість інформації – політичної, соціальної, економічної та іншої. Аби навчити кожного громадянина відбирати правильно та потрібно, до Інституту післядипломної педагогічної освіти вже вкотре запрошують на розмову цікавих спікерів. Тема медіаосвіти для нас є ключовою в діяльності нашій, в тому числі в просвіті і в системі підвищення кваліфікації вчителів. І ми, маємо цілу систему медіаосвіти для вчителів, маємо систему медіаосвіти для учнів. Цього дня гостя – журналіст, медіаменеджер та незалежний медіаексперт Лариса Мудрак. Жінка порівнює дотримання правил медіагігієни з чищенням зубів. Сама ж Лариса подібні зустрічі проводить по всій Україні. А з Полтавою жінку пов'язують особливі почуття. Тут вона, будучи студенткою, проходила журналістську практику. Головні правила медіаспоживання ви чітко повинні розуміти, яким чином ви рухаєтеся безпосередньо в інтересах власного свого розвитку. Тому що для розвитку кожної людини безпосередньо мають бути виставлені пріоритети. І тому не можна бути таким всеохопним, не можна споживати все підряд. Також Лариса Мудрак закликала усіх мислити критичніше, розвивати підходи та розуміння щодо порядку важливості інформації. Ще одним з правил медіагігієни журналістка називає можливість перевірки будь-якої інформації. Для освітян це вже не вперша лекція з цієї теми, тож вони добре у ній орієнтуються. Сьогоднішній захід, безперечно, буде тим позитивом і тим потрібним поштовхом для того, щоб продовжити навчання у закладах освіти саме з дітьми, тому що саме в Полтавському районі школи залучені до експериментальної діяльності з цього напрямку. Робота з медіаграмотності у Полтаві продовжується. Тож цілком можливо, що у найближчому майбутньому на полтавців чекатиме нова лекція.